технічного ліцею. 212 600 по освітній субвенції йде на заробітну плату по загальноосвітніх школах. По професійному ліцею заробітна плата, нарахування на заробітну плату, плата комунальних послуг, продукти харчування та стипендії. Це дасть можливість забезпечити заклад на 3 місяці діяльності. Це якщо економити? Це дуже економить, так, на 3 місяці основної діяльності. Це тільки передбачено лише захищені статті видатків за рахунок збільшення дохідної частини по спецфонду. В законі про державний бюджет передбачена норма, що протягом 1 кварталу буде переглянуто фінансове забезпечення місцевих бюджетів, на які передані дані заклади, та внесено зміни до державного бюджету, можливо, з метою передбачення якихось додаткових коштів, які будуть вже цільові з держбюджету. Але це буде протягом 1 кварталу, тобто до 30 березня. Проводити стільки такий аналіз. Ну, на цей період ми ніби передбачили фінансування з того, що в нас на даний час є. Збільшуємо доходи по спеціальному фонду на 329 тисяч. Це власні поступлення професійного ліцею, які спрямовані на заробітну плату з нарахуваннями, продукти харчування, комунальні послуги, 17 200 на капітальні видатки і 189 тисяч на утримання самого закладу, оскільки по загальному фонду ми її не передбачали взагалі, жодних поточних видатків. Прошу депутати запитання до виступаючого. Просити, чому наша присутність тут? Ситуація, скажімо так, напружена і в колективі, і в місті вже ходять певні такі слухи. Ми не хочемо бути заручниками ні слухів, ні, ну, скажімо так, невизначеності якоїсь. В даному випадку цифри доведені на 1 квартал, так? Але 1 квартал це також ці цифри, ну, є певна невідповідність. Це, ну, пойміть нас правильно. Комуналка, те, що там було закладено, газ, світло, вода, ну, по тих підрахунках, там 200 тисяч, так? Ну, фактично, якщо виходити газ, вода і світло, це 390 тисяч. Це на 1 квартал. Вже є, ну, невідповідність. По зарплаті така сама ситуація. Так як там було зазначено, ну, сума тільки 900 тисяч, так? Фактично, 900 тисяч, то відповідно, ну, 1 800 000 потрібно буде. Шановні депутати і Олексій Андрійович, пойміть нас правильно, ми зараз тут не, скажімо так, не прийшли на якийсь чи конфліктну ситуацію викликати. Ми хочемо бачити діалог спільний і вас, і нас, щоб цю якусь ситуацію вийти з неї і далі професійно працювати в Кременець, в місті Кременця, зокрема, ну, на користь наших дітей. Ви повинні зрозуміти, ну, ви зокрема, тому що у вас от, найбільше зараз до вас відноситься, але ситуація складна в цілому з реформуванням як галузі по Україні. Тому що до нас на сьогоднішній день дуже багато відходить структур, які практично ми не знаємо, яким чином їх фінансувати, з яких, скажімо так, наших доходів. Тому це питання, якщо воно зараз піднято і воно рішається на державному рівні, а ви самі повинні зрозуміти, що до 25 січня практично на рівні держави абсолютно ніяких кроків ніхто робити не буде. Тому ми виходимо з цієї позиції, яку сьогодні ми озвучили, зафіксували, якої вистачить рівно стільки, скільки вистачить. Для того ми повинні це зробити, щоб дослухалися до наших вимог наші можновладці, ті, які безпосередньо впливають на дану ситуацію. Бо сесія тільки почне Верховна Рада працювати, і всі, скажімо так, профільні міністерства і тому подібне після 25 січня. Реально, зрозуміла річ, що по тому, як ми будемо в процесі бачити певні поступлення, тому що відкрито і щиро я вам нічого сказати не можу. Ні я не скажу, ні Надія Юріївна, ні будь-хто сидить з представників фінансового управління чи з бухгалтерії тут присутні. Тому що реально не бачимо, яке буде наповнення, що в нас буде, як ми будемо зводити дебет з кредитом, від того тоді будемо думати, як поступати далі з цим закладом. Вже, скажімо так, в спектрі того, яка буде інформація з позиції держави по даному питанню. Тому що вчора аналогічно я просто до кінця сесії
до кінця сесії обласної не був, але там фактично в порядку денного це питання також стояло. Зокрема, вони мали приймати сесійне рішення на обласній раді, я думаю, що вони прийняли, для того, щоб звертатися до Верховної Ради, до певних, до Кабінету міністрів з метою того, щоб вони переглянули даний момент і вплинули таким чином, щоб фінансування було з державного бюджету. В противному випадку ми сьогодні на виконкомі то питання піднімали, тому що Ірина Ярославівна була ваш представник, яка є членом виконавчого комітету. В противному випадку ви самі розумієте, що це буде колапс в якому плані? В тому плані, що ми як господарі в своєму місці, я маю на увазі депутатів, я маю на увазі в цілому громаду і себе як очільника цієї громади, ми будемо просто рахувати, що нам необхідно і що ми можемо отримувати саме з того чинника, який буде в місті. Звичайно, що є це певні порушення, тому що Лілія Іванівна зразу виступила і каже, що це буде ущемлення прав на знання і тому подібне. А нема заперечень, ми готові всіх навчати, і Рівненську область, і Хмельницьку область, і Львівську область, з метою тільки, якщо вони будуть оплачувати своє навчання. Нема заперечень, іншого чинника нема. Якщо держава не повернеться обличчям, і якщо ми не знайдемо інших ресурсів для утримання цього закладу на плаву як такого, хоча, звичайно, там треба проводити серйозну ревізію і серйозно оптимізовувати, тому що така кількість як 120 працівників, які обслуговують і викладачів. 150? Ну, тим більше. Ви самі розумієте, що це десь воно в чомусь і надуто. Просто ніхто не рахував, бо був державний бюджет, який закладався, який на них запускався, і всі від того, скажімо так, отримували зі. Зараз, коли воно все стало наше спільне, то ми повинні все рахувати буквально до останньої коми і крапки.